Слідчі підіому Хмельницького відділу провели досудове розслідування за підозрою Пілявської Іванни Олександрівни 9.10.1997 року народження за підозрою останнього вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 Кримінального кодексу України, позбавлення санкції, статті якої передбачає позбавлення волі до 8 років. На сьогоднішній день слідчим суддею Хмельницького міського районного суду за моїм клопотанням, за погодженням з процесуальним прокурором в даному кримінальному провадженні обрано останній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що на сьогоднішній день складає 160 560 гривень.